Надсучасний реанімобіль днями отримали медики Хмельниччини. Автівка від компанії «Епіцентр Каші рятуватиме життя» надійшла на баланс до Наєвецької багатопрофільної лікарні в рамках благодійної ініціативи «Врятуємо життя». Машина такого зразка для лікарні в новинку. Вартість рятівного авто складає майже 3 мільйони гривень. Такого автомобіля у нас не було. Унікальний він тим, що він має абсолютно усе те, що необхідно. Тобто від можливості діагностики до можливості забезпечення функціонального стану пацієнта. Реанімація на колесах оснащена необхідним сучасним обладнанням для транспортування пацієнта до медзакладів та забезпечення всіх життєво необхідних умов. З найважливішого в арсеналі апарат штучної вентиляції легень та електрокардіограф. Але і це ще не все. Тут є апарат для моніторингу тиску, сатурації постійної, є дефібрилятор на випадок якихось невідкладних станів. Є перфузор, з яким ми можемо дозувати ліки, які подаються хворому. З такою обладнаною машиною ми можемо спокійно доправити хворого без будь-яких проблем на Хмельницький, чи навіть на Київ, чи навіть за кордон, тому що вона абсолютно автономна. Компанія «Епіцентр К» на постійній основі допомагає медичному фронту і вже профінансувала та передала для потреб медиків різних регіонів 40 таких автівок, в тому числі і на прифронтовій області. Хмельниччина сьогодні чергова область, яка отримує необхідні реанімобілі для певних територіальних громад. Компанія «Епіцентр», як завжди, вийшла на всеукраїнську організацію стосовно допомоги медичної галузі України. Називається вона «Рятуємо життя», тому що наші медики і на передовій, і в тилу щоденно працюють в дуже важких умовах. На цьому допомога не закінчується, кажуть в компанії. Реанімобілі сучасного зразка їхатимуть до медиків України і надалі.